Чорнобильська зона відчуження і до початку повномасштабного вторгнення була відрізаною від цивілізації. Вторгнення росіян, потім контрнаступ ЗСУ, і ця територія взагалі перетворилася на закриту реальність. Мости підірвані, дороги та ліси заміновані, все під перехресним наглядом. Але там і досі живуть люди, яких ані Чорнобильська катастрофа, ані війна не змогла прогнати зі своєї землі. Як вони живуть? Як виглядає найпустинніша частина Чорнобильської зони зараз? В ексклюзивному матеріалі моїх колег Руслана Сміщука та Вадима Ревуна. Це дельта Прип'яті, Чорнобильська зона відчуження, лабіринти з кілометрів річок, проток, озер та хащів. А ще знищені мости, мінні поля та різноманітні укріплення. Змінюючи плаваючий та суходільний транспорт, ми наближаємося до державного кордону. Навкруги реально дикі місця, де звірів на квадратний кілометр більше, ніж людей. 37 років тут нікого не було. Тут дичина скрізь. Дикі. Все дикі. Лосі, кози, вовки, рисі є. Періодично можна побачити мертві хутори та села, закинуті вже як 40 років. Поліські дерев'яні хати ще тримаються, як і деякі люди. Попри катастрофу на ЧАЕС, попри відселення людей та широкомасштабне вторгнення, тут все ще продовжують жити цивільні. Це зазвичай дуже літні люди. І у цих умовах вони ще більш відрізані від цивілізації. Тож оборонці беруть на себе піклування про них. Баба Дуня – одна із невідселенців, людей, які лишилися і живуть тут попри все. Такі носії щоденного побутового суто народного стоїцизму та фаталізму. Мені ніяк не страшно, розумієте? Я тут жила, мала була ще. Ми тут хрестили, все чисто, моя мать жила, брат, батько був, батько помер. Вони кажуть, що середомість, я не хочу туди. Я лучше тут на своїй родині помру, буду знати, що тут моя вся родина. А в якості підтвердження такої філософії – саме життя бабусі. Але не в нашу ротацію, жартують хлопці і лагодять бабусі дах. Так нехай стоїть. Тільки оце того, треба тут дощ іде, як оця черепіця. Дощ поступає сюди. Потребую допомоги, по-перше, через свій вік, і по-друге, що тільки військові їм тут допомагають. Бабі Євдокії або Дуні, як сама вона каже, йде 78-й рік дуже непростого життя. Її дитинство було сповнене наслідків та болю Другої світової. А тепер вона сама на війні живе. День вторгнення росіян вона, схоже, закарбувала у пам'яті. Ідуть хлопці місні. Витя, хоча кожна хлопцям, Дуняша, сьогодні війна, Боже мій, а як я буду вже? Час йде, починає сутеніти. Будинок, в якому вона жила до цього, згорів наприкінці літа. Тут мало місця і багато речей. Але тут є світло. Перші півтора роки жінка жила без електрики, а потім ще пожежа. Розказуючи про своє життя, старенька постійно жартує і постійно ж згадує військових. Мені плакати вже хватить, відплакала своє. Мене оця хата горіла, як зразу. Я ходила по хаті, нічого не чистила. Так. Переживання мені так вийшло. Хлопці, я кажу, хлопці, дайте мене спасати. Мені так погано за мною. Вони дали мені раз порошка, сядьте, посидіть. Ми переводимо камеру в нічний режим зйомки. Вночі лісові звіри підходять під людське житло. Службова собака десь в хащах побилася з єнотом. І вдень, і вночі ця територія під наглядом. До кордону з Білоруссю лічені кілометри. Росіяни вже наступали звідти. Тож ця територія насичена замаскованими спостережчими постами та укріпленнями. Ми спостерігаємо, робимо доповідь, якщо щось бачимо по камерах, виходить. Чи виявляємо якісь особу там, чи транспорт якийсь, який рухається. Спостерігаємо, щоб не було ніякого проникнення там на територію.
Але наразі ніч минає спокійно, починається неймовірно красивий світанок. А за декілька десятків кілометрів живе, так би мовити, сусід пані Євдокії Іван Кузьмич. Йому скоро 90. Чоловік в ясному розумі і навіть пам'ятає ще Другу світову війну тут. Німці були в нас, окружили село і спалили село. Корови забрали за слугу, в Германію забрали все туди. А ми залишилися так. Жахи цієї війни чоловіка поки обійшли. Окупанти старих не чіпали. Переправа йшла. Тут переправи не одна була. Одна переправа, друга. І у Білорусі в жарах три переправи йшло. Були солдати, тут прачечна от стояли. Але пан Іван слідкує за новинами, особливо як з'явилася електрика. І запрацював телевізор та радіо. Щоб після війни кончилось. Це моя війна, щоб скінчилась війна, і солдати пішли додому, щоб всі до сім'ї, і щоб мир став. Але сьогодні незвичний день. Стареньких відвідують гості. Спочатку огляду військового врача. Капсулу зараз вип'є, бабушки стане легше. Оце будете отак, щоб от желудки вам. Ну і, звісно, подарунки. А ще, мабуть, найголовніше для цих людей – увага та турбота з великої землі. Вмирати нам не можна ніяк. З такими хлопцями вмирати не можна, треба жити. Ні, військово треба жити. Така нація, велика наша нація, треба жити нацією. Ми проводимо військову операцію, це стабілізаційні дії, але ми не маємо права забувати і про літніх людей, які тут мешкають і які потребують допомоги. Саме з цією метою в рамках цивільно-військового співробітництва тут командири, які на місцях, вони відвідують цих людей і по їх запитах або своїм оком, що бачать, як допомогти, вони надають посильну допомогу. Чи дров нарубати, чи привезти там цибулі, там, чи чесника, чи лікаря привезти. Тобто такі елементарні речі, людські речі, які дуже потрібні. Таких людей на всю цю величезну і наразі відрізану фізично та війною територію декілька десятків, але за кожним переглядають і допомагають, адже це те, що сили оборони можуть робити прямо зараз і прямо тут. І роблять. Із зони відчуження. Руслан Смещук та Вадим Ревун. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.